вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. 361 топонім у 50 громадах області. Обласна військова адміністрація перейменувала вулиці, мікрорайони та парки. Полтавська влада домовляється з операторами самокатів. Нацгвардійці під час патрулювання міста затримали чоловіка з боєприпасами. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві перейменували 22 вулиці та 7 провулків. Нові назви розпорядженням начальника обласної військової адміністрації отримали і два селища – Червоний шлях і Вороніно, а також мікрорайон Половки. Чим обґрунтовані нові назви, дізнавались мої колеги. 22 вулиці і 7 провулків Полтави отримали нові назви. Перейменували їх розпорядженням начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Таке право він має у разі, якщо органи місцевого самоврядування цього не зробили в термін, передбачений законом про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, говорить регіональний представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар. У законі було передбачено 3 місяці. На усунення назв об'єктів топонімії, які є символікою російської імперської політики, розпорядженням начальників ОВА саме в тих випадках, де не було вжито заходів органами місцевого самоврядування. Це мало відбутися в термін з 27 квітня по 27 липня, що і було зроблено головою ОДА. Рішення приймали на основі пропозицій громадськості та Українського інституту національної пам'яті, зокрема для вулиці Анатолія Кукоби на засіданні робочої групи в ОВА обговорювали 3 назви – Подільська, Різдвяна та Героїв Азову. До обласної військової адміністрації надійшла пропозиція від громадських формувань, які підтримують полк Азов. Родини полеглих героїв звернулись до ОВА з тим, щоб перейменувати вулицю на честь героїв Азову. І саме ця пропозиція серед 3 Подільська, Різдвяна і Героїв Азову набрала найбільшу кількість голосів на засіданні робочої групи при обласній військовій адміністрації. У Полтаві вже є вулиця Полку Азов, колишня Льва Толстого. Але ці 2 назви не ідентичні, пояснює представник Українського інституту національної пам'яті. У приватному селищі Лісок названо вулицю на честь формації військового з'єднання у складі Національної гвардії України – Полку Азов. А тут мова йде про дуже широке коло героїв і полеглих, і живих. Дуже символічно, що на цій вулиці розташований навчальний заклад, у якому провів юність, дитячі роки, в якому навчався герой полку Азов Віталій Грицаєнко. Торкнулися зміни і назв мікрорайонів та селищ. Мікрорайон Половки назвали Пушкарівським, а селище Червоний шлях – Монастирською горою. Пушкарівський дуже просто. Була легенда, що існувало якесь село Половки, ніколи такого не існувало села. Я передивився всі карти і навіть плани місцевості. Територія досить велика, і вона в основному належала сільській громаді села Пушкарівка. Селищу Червоний шлях та мікрорайону Половки повернули історичні назви, а селище Вороніно відтепер називається по-новому, говорить краєзнавець Леонід Булава. Половина приблизно виступала за те, що повернули стару назву Кривохатки, а інша половина каже, та які ж хатки наші криві, дивіться, які прямі, високі, красиві, хай буде затишні. І в одному із голосувань їх було 2 мікрорайони. Люди проголосували за назву «Затишний». І так це пройшло. Загалом на Полтавщині нові назви отримав 361 топонім у 50 громадах. Реабілітаційний центр для ветеранів війни планують створити на Полтавщині. Це буде соціальний проєкт, де послуги для наших захисників, зокрема протезування, надаватимуть безкоштовно. Більше про це розкажуть наші кореспонденти. На Полтавщині планують створити потужний медичний реабілітаційний центр для ветеранів війни. Ініціатором такого пілотного проєкту є голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він розповідає, оскільки це соціальний проєкт, то послуги для наших захисників тут будуть безкоштовними, починаючи від психологічної допомоги, операцій різного типу і до фізичної адаптації. Для нас ця можливість дуже важлива в контексті допомоги, в першу чергу, хлопцям і дівчатам, які
отримали поранення на фронті. Цей проєкт ми бачимо як виключно соціальний. Цей проєкт ми бачимо як пілот на території Полтавщини, отримання обладнання, навчання фахівців, отримання програмного забезпечення. Тобто все, весь той комплекс, який би дозволив хлопців та дівчат, які недавно ще воювали на фронті, підтримувати повноцінне життя і отримати ті так конче необхідні протези для того, щоб почувати себе просто людиною. Саме протезування буде одним із напрямків роботи майбутнього центру. Днями Олександр Біленький мав зустріч із французьким фахівцем із протезування Дімітрі Тротіньовим. Той зазначив, що його колеги готові навчати наших медиків, які працюватимуть у новоствореному реабілітаційному центрі, цифровому методу виготовлення деталей до протезів. So what we have in the back? Це обладнання необхідне для того, щоб провести сканування пацієнта, вимірювання. Найбільш важливий інструмент – це сканер, який використовується саме для того, щоб зробити заміри. Якщо треба щось зробити вручну, ці заміри, то можна використати ці інші інструменти, які ви також бачите. Manually, if you need to. Нині Полтавщина має всі умови для створення цього реабілітаційного центру, наголосив Олександр Біленький. Адже в регіоні є декілька елементів відновлювальної бази. Це і протезний завод, і сучасні лікарні, і спорткомплекси. Зокрема, спортивно-реабілітаційний комплекс «Колос» в Решетилівці, який побудували за європейськими стандартами для занять людей з інвалідністю. Обмеження максимальної швидкості до 20 км на годину, бонуси за правильне паркування та нанесення унікального номеру. Такі зміни запроваджують у Полтаві оператори електросамокатів. 29 липня вони підписали відповідний меморандум про співпрацю з керівництвом міста. Що він означає та які нововведення вже діють у громаді, знає Івана Дімова. З 29 липня у Полтаві починають діяти нові правила руху для прокатних електросамокатів. Це тому, що керівництво міста підписало меморандум про співпрацю з операторами, які надають такі послуги. Оскільки самокати вже прирівняли до транспортних засобів, але ці зміни ще не внесли до правил дорожнього руху, міська рада взяла на себе зобов'язання врегулювати їх рух по громаді. До Полтавської міськради дуже багато зараз іде звернень щодо проблемних тих моментів, які виникають при користуванні електросамоката. Це і перевищення швидкості, це наїзд на пішоходів, це різні залишення самокатів будь-де та інші питання. Чому ми розробили цей проєкт рішення? Щоб унормувати ті правила, які не передбачені зараз на місцевому рівні в різних нормативних документів. Перше правило, яке вже діє – обмеження максимальної швидкості. Відтепер по місту заборонено їхати на самокаті більше, ніж 20 км на годину, а в парках, скверах і в пішохідних зонах – ніж 15. Рухатися швидше цього обмеження користувачі самокатів не зможуть, адже ця швидкість вже запрограмована. Для нас важливо, самокати мають бути упорядковано розташовуватись в громаді, бути справними, вони мають пересуватися по пішохідним зонам, там, де у нас є там, де зелені зони, вірніш, там, де зони великого скупчення людей і трафіку, особливо це стосується центральної частини міста, вони мають мати обмеження у русі. Ще операторам рекомендується стимулювати користувачів своїх сервісів паркувати електросамокати у зонах з чітко визначеними місцями. Тобто залишив самокат не посеред тротуару, отримав бонус або знижку на наступну поїздку. Крім того, в нас створено чат разом з благоустрієм, який допомагає висвітити ті місця, де, скажімо так, самокати кидають, щоб вони не валялися по всьому місту. Також підприємці зобов'язуються обмежити користування електросамокатами під час комендантської години та мають обладнати їх активним білим світлом спереду, червоним світлом ззаду та сигналом «Стоп». Тому що коли різні оператори працюють, у кожного свої правила, і через це є проблеми. Не всі, на жаль, дотримуються правил експлуатації. Вони у всіх прописані, але багато хто їх не читає, їх порушує. В цьому році, так як в нас вже три компанії працює в Полтаві, це я рахую правильне рішення зробити меморандум і урегулювати всі ці відносини в Полтаві між іншими операторами.
Додатково меморандум передбачає, що усі електросамокати повинні мати індивідуальний ідентифікаційний номер. У разі правопорушень це дозволить оперативно визначити людину, яка ним користувалася. Поточний ремонт дороги розпочали у Полтаві по вулиці Героїв Азову. Востаннє тут робили ремонт дороги більше, ніж 15 років тому. Зараз підрядники поклали нове асфальтне покриття. Коли планують завершити роботу, дізнавалась наша знімальна група. У Полтаві на вулиці Героїв Азову провели поточний ремонт дороги. Асфальтне покриття за цією адресою уже тривалий час було у невтішному стані. Адже востаннє дорогу ремонтували тут понад 15 років тому, каже депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. До мене, як до депутата, зверталися неодноразово жителі Подолу. І для того, щоб нарешті відремонтували міждворовий проїзд до їхніх будинків і пішохідну доріжку. Тому що вони вже були там величезні ями, неможливо було нормально їздити. Тому на сьогоднішній момент відбувається ремонт саме цих згаданих ділянок, і вже за декілька днів люди зможуть нормально, якісно ходити і їздити додому. За декілька днів нове асфальтне покриття вже буде готове до використання, наголосив майстер, що проводить тут ремонт Віктор Черкас. Додає, що нове покриття є якісним, тому тривалий час не потребуватиме ремонту. Тут дуже було погане покриття, і ми його відновлюємо. Вирили корито, засипали щебнем, укатали, підготовили. Прокатали катком, продуваємо основання, там де є старий асфальт вирізаний. І будемо смолити. Дітпет точно повинно просто жити без ремонту. Більше ніж на 30 вулицях нашого міста цього року вже було відремонтоване асфальтне покриття. Попри те, що нині всі зусилля та бюджет спрямовані на допомогу бійцям на передовій, міська рада все ж має знайти можливість відремонтувати до кінця року не одну ділянку доріг, каже Юрій Бражник. Щодо ситуації доріг в місті Полтава, на сьогоднішній момент дуже критична ситуація, адже останні три роки взагалі не відбувалися ремонти доріг, вони зносилися, дуже багато ям. Тому на сьогоднішній момент вже зроблено більше 30 вулиць, ямковий ремонт. В умовах війни, я так розумію, ЖКХ не може робити повноцінні капітальні ремонти, тому ямковим ремонтом прибирають повністю і роблять дороги безпечними. 87 мільйонів гривень виділили депутати у поточному році на ремонти доріг, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, що всі кошти ефективно та по максимуму використовують для приведення доріг до ладу в громаді. У Полтаві затримали чоловіка з гранатами. Це сталося 29 липня близько 2 години ночі. Військовослужбовці Нацгвардії під час патрулювання вулиці біля залізничного вокзалу виявили боєприпаси у перехожого, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. Додає, що зараз розпочате кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. В ході проведення першочергових слідчих дій встановлено, що 34-річний житель Рівненщини мав при собі три предмети, схожих на гранати, а саме дві на гранати F1, а одну на гранату типу РГО. Вилучені речові докази направлені на відповідні експертизи. І за даним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами чи вибуховими речовинами. Наразі досудове розслідування триває. Кадровиків поліції Полтавщини сьогодні привітали з професійним святом з нагоди 105-ї річниці з дня створення кадрової служби МВС та за сумлінну роботу їх нагородили почесними грамотами, подяками та нагрудними знаками. Побували на урочистостях і наші журналісти. Працівники управління кадрового забезпечення головного управління Нацполіції Полтавщини відзначили 105-ту річницю з дня створення служби. З цієї нагоди і за зразкове виконання службових обов'язків 21 працівника кадрового апарату МВС області нагородили подяками, почесними грамотами та нагрудними знаками. Від вашої плідної роботи, від принципової позиції в деяких моментах залежить наш успіх. Ви перші спілкуєтесь з кандидатом, ви перші
вникаєте якомога глибше, дивитесь ширше. Це величезна аналітична робота. Дякуємо вам за те, що ми маємо такий особовий склад. Дякуємо вам за кожного і кожний ті, хто несуть службу в поліції. Кадровики поліцейські – це не слідчі, не дільничні, не оперативники, але і у них завжди є чималий фронт роботи, плюс обов'язки, що з'явилися з початку повномасштабної війни, говорить начальник відділу організації соціальної роботи управління кадрового забезпечення ГУНП Полтавської області Тетяна Губенко. Це робота пов'язана з людьми, це робота пов'язана з особовим складом. Все, що стосується прийому на службу кандидатів в поліцію, їх супроводження на етапі свого кар'єрного зростання, аж до моменту звільнення в майбутньому. Це робота з сім'ями загиблих поліцейських, це робота з пораненими, звільненими з полону. Тобто це додаткові функції, які на нас покладені з початком повномасштабного вторгнення, і ми їх виконуємо. Відзначили 29 липня працівників сектору кадрового забезпечення усіх територіальних підрозділів Нацполіції Полтавщини. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого irt.pl.ua. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.